Понад 450 закарпатських спортсменів, з яких майже 40 осіб з інвалідністю, стали призерами всеукраїнських та міжнародних змагань у 2024 році. З нагоди ювілейного 30-го дня фізичної культури і спорту організували урочистості у атріумі ОВА «Краю», адже рідному Закарпаттю є ким пишатися. У мене сльози, коли звучить гімн України, тому що це дуже емоційно. Гімн України – це дуже чутливо, я вважаю, для кожного спортсмена. Ну і для нас теж, ну, я рада представляти Україну. І тренування 6 днів на тиждень – це мінімум. Потім фізичне здоров'я підтримувати, харчування правильне, режим, сон – це все дає про себе знати. Але, на щастя, в нас дуже класна команда професійна, яка може це допомогти організувати, тому що не кожній людині це вдається. Так як в мене є ще донька, то мені взагалі поєднувати спорт і сім'ю дуже важко, але це круто. Важко завжди, але це важко, це вже професійна робота, ти її ту важкість вже не відчуваєш, тому що це потреба така. Викликів я не особово я не бачу, тому що ми самі наладжуємо календарний план, працюємо по календарному плану з збірною командою, і проблеми рішаємо самостійно, поставлені задачі наперед. Ще за років 5 чи 6 вже наперед досягнути олімпійських медалей і чемпіонатів світу і стати на вищій поділці світового виду спорту. Гандбол дуже успішний і це не однорічна практика, як то кажуть. Ми систематично щороку займаємо і призові міста, і в чемпіонатах України, і на міжнародних змаганнях. Саме необхідно для гандболу, особливо для того, щоб ми працювали краще, розвивалися, ну це звичайно спортивні майданчики, тому що вроді маємо і в юності зал, і в ліцеї, але ну не вистачає нам саме спортивного майданчика, щоб ми краще працювали. Найкращих спортсменів, тренерів і меценатів Срібної землі за досягнення і розвиток різних видів спорту відзначили грамотами і подяками обласної ради та адміністрації. З 1994 року ми відзначаємо свято фізичної культури і спорту, це указ президента, але сьогодні у нас ювілейне свято, сьогодні 30 років, і це надзвичайно приємно, тому що ми зараз нагородимо тих людей, які нам приносять перемогу тоді, коли їм надзвичайно потрібно. Кожна їхня перемога – це надихання наших воїнів, надихання нас на звершення, на наші перемоги. Аж до серця, тому що це дійсно сльози на очах, і коли ти бачиш, як навіть до цього відносяться наші спортсмени, наші олімпійські призери плачуть на призові на п'єдесталі, і це надзвичайно приємно. Понад 150 талановитих краян, це 96 спортсменів та 55 їхніх тренерів, отримають цьогоріч премії. На це пішло з обласного бюджету майже 3 мільйони гривень.